Дитяча художня школа презентує щорічну виставку, приурочену до різдвяно-новорічних свят. Новорічна звізда ясна, на весь світ засіяла, радуйтеся всі! У прикрашеному фоє гостей зустрічають малювані чудернацькі образи, дивовижні звірі і знайомий сюжет. Відразу вгадуються мотиви Гоголівської ночі перед Різдвом. Мы сегодня презентуем наш арт-проект. Это дизайнерское новогоднее оформление нашей школы. Мы такие оформления делаем каждый год. Это наша ежегодная традиция. В этом году мы ее сделали чисто в украинском стиле. До этого мы делали по восточному гороскопу. Как правило, даже должен быть год свиньи. Но мы не стали этот образ как бы восхвалять, поднимать этот образ. Мы решили сделать наш настоящий украинский Новый год. Різдвяну ніч. Учні та викладачі школи завжди відповідально ставляться до організації цієї щорічної виставки. Ескізи готують молодші вихованці, а старші допомагають педагогам малювати та монтувати сюжет експозиції. Длительный процесс, около 2 месяцев мы это делали, потому что здесь вы видите и рождественские звезды, вы видите здесь маски дизайнерские, мех, кожа, дерево. То есть это очень длительный процесс, очень серьезный процесс на самом деле. Найактивніших та найзавзятіших діток на відкритті виставки привітали подарунками та відзнаками. Держи, трудись далі. А гості свята поділилися враженнями. Ну, я впадаю в дитинство, тому що ось це і є образотворче мистецтво, коли творець творить образ. Як діти уявляють собі такі образи, я взагалі не уявляю, як це виходить в них, тому що це така фантастика. Мені дуже сподобалось, це не те слово, бо це дуже колоритно, дуже аутентично, дуже, навіть я б не сказала, що це діти робили, да, маленькі. Це, я розумію, що тут є діти і викладачі, але дуже автентично, дуже гарно, дуже креативно, дуже багато епітетів. Я думаю, що вони єдині такі, що таких більше немає. Це дуже класно. Виставка триватиме протягом всієї зими.